Усім привіт! Я в Києві на набережні Дніпра. І сьогодні буду розповідати про космічні технології вивчення птахів. Головним героєм мого сюжету буде лебідь Шипун, який перебуває зараз позаду мене. Але все по порядку. З давніх часів людей цікавило, куди ж улітають птахи на зиму. Через брак даних виникали гіпотези, які інколи були прямо, скажімо, фантастичні. Наприклад, Аристотель вважав, що горехвістка на зиму перетворюється на іншого птаха, на вільшанку. Карл Ліней вважав, що сільські ластівки на зиму не відлітають, а пірнають у воду і на дні водойм проводять цю зиму. Була навіть думка, що деякі птахи на зиму відлітають на місяць. І лише з накопиченням наукових даних стало зрозуміло, де насправді зимують наші птахи. Важливу роль від цьому відіграло кільцювання. Цей метод застосували вперше лише в 1899 році. В чому суть кільцювання? Орнітолог ловить птаха, надіває йому кільце, відпускає і далі чекає, сподіваючись, що його хтось повторно спіймає. Ми розуміємо, що шанси на повторну знахідку просто-напросто мізерні. Більше того, ця людина повинна потім повідомити інформацію до центру кільцювання. Навіть якщо це станеться, то орнітолог буде знати точку А, де він кільцював птаха, і точку Б, де його знайшли. Шлях, як летів птах між цими точками, залишиться невідомим. І лише накопичуючи десятки, сотні таких спостережень, можна встановити міграційні шляхи птахів та місця їхньої зимівлі. Зрозуміло, що цей метод надзвичайно трудомісткий. У середині 1990-х років на допомогу орнітологам з'явився новий метод вивчення міграції птахів. Почали застосовувати передавачі. Якщо точніше, в цей час з'явились такі передавачі, розмір яких дозволяв їх закріпити на птахів. Як працює передавач? У ньому є GPS-пристрій, який фіксує місце розташування птаха. Звичайний акумуляторна батарея, нерідко із сонячною панеллю. І цей передавач транслює сигнал на супутник, звідки супутник передає його назад на наземну станцію. І таким чином сигнал стає доступним науковцю по мережі. Із застосуванням передавачів настав прекрасний час, про який можна було орнітологам раніше тільки мріяти. Адже не потрібно було витрачати багато зусиль для вивчення міграції птахів. Тому що сидячи вдома, в теплі, перед своїм комп'ютером, можна в режимі практично реального часу відстежувати, де перебуває птах з передавачем. І саме такий птах, лебідь-шипун, із передавачем перебуває зараз за моєю спиною, і ми його зможемо зараз краще роздивитись. Для мічення цього лебедя було застосовано передавач, який рухомо закріплено на шиї. Можна роздивитись, що він має сонячну панель та номер, який вже погано читається. Оскільки лебеді є рослиноїдними птахами, такий нашийник не заважає ковтанню їжі. Загалом для мічення птахів застосовують різні моделі передавачів, які найчастіше кріплять на спину методом рюкзака, рідше на лапу. Ви можете бачити деякі моделі на світлині. Зрозуміло, що розмір передавача застосовують з урахуванням ваги птаха. Цей лебідь має литовське громадянство, адже передавач на нього наділи саме в цій країні. За повідомленням орнітолога Юліуса Моркунаса, його було спіймано в липні 2019 року поблизу міста Клайпеди. На той момент цей самець-лебедя вже мав вік понад 2 роки, скільки саме – невідомо. Тобто на сьогодні птахові вже понад 6 років. Восени 2019 року лебідь здійснив подорож до України. На мапі можна роздивитись шлях міграції. Взимку він зупинився в центральній частині Кременчуцького водосховища. До речі, нам добре відомо, що в цьому місці, в Липівському орнітологічному заказнику,
щороку збираються сотні лебедів-шипунів. Тепер ми знаємо, звідки вони можуть прилітати. Випадок міграції лебедя-шипуна із Прибалтики є не зовсім типовим. Адже лебеді з України належать до чорноморської популяції цього виду, а птахи з Литви – до північно-західної та центрально-європейської популяції. Тому обмін птахами між цими угрупованнями відбувається нечасто. Тим цікавіша зустріч литовського лебедя-шипуна на зимівлі у Києві. Як бачимо, лебідь з передавачем живе вже понад 4 роки і почуває себе доволі добре. Це свідчить про те, що пристрій не завдає істотних проблем птахові. Крім передавача, лебідь має кільце на лапі. Це своєрідний паспорт, за яким його можна ідентифікувати. Якщо постаратись, можна прочитати номер на кільці та навіть організацію, яка здійснювала кільцювання – зоологічний музей Каунаса. Якщо вам пощастить побачити птаха із кільцем, обов'язково повідомляйте про це до Українського центру кільцювання. Пам'ятаєте, наскільки важлива ця інформація для науковців? Приліт лебедя з передавачем до Києва викликав неабиякий інтерес серед орнітологів та любителів птахів. Тому на набережну Дніпра приходять не лише місцеві мешканці, які годують лебедів, а й ті, хто прийшов спеціально подивитись на іноземця, наприклад, як ця група спостережників. На початку я розповідав про моделі передавачів, які працюють через супутник. Вони є доволі дорогими, адже коштують 3-5 тисяч доларів, ще близько сотні доларів необхідно щомісяця витрачати на передачу сигналу. Нині, в більшості випадків, науковці застосовують моделі, які передають сигнал не через супутник, а як СМС через мережу мобільного зв'язку. Такі моделі значно дешевші. Саме її використано для мічення цього лебедя. В Україні вперше передавачі для вивчення міграції птахів застосували в 2001 році. У період до 2024 загалом було використано 53 передавачі різних моделей для вивчення переміщень 15 видів птахів. Зокрема, разом із колегами мені пощастило брати участь у міченні передавачами соколів-балабанів у Криму та на півдні України. У результаті було отримано цінні дані про переміщення цих рідкісних птахів. Більш детально про використання передавачів в Україні ви можете прочитати в нашій статті, посилання на яку залишаю в описі під відео. Значно частіше до України залітають птахи із передавачами з інших країн. Випадок із лебедем-шипуном належить саме до таких. Найчастіше птахи з передавачами залишаються непоміченими. Наприклад, я вперше спостерігаю такого птаха. Тому побажаємо, щоб цей лебідь-шипун мав довге життя і приніс науковцям ще багато цікавої інформації.